Сьогодні ми беремося за щось справді монументальне, за один із наріжних каменів усієї міфології трансформерів – концепцію 13 праймів. І знаєте, це не просто розповідь про якихось давніх героїв. Ні, це по суті їхня теологія, основа їхньої цивілізації, їхній екзистенційний код. І наше сьогоднішнє завдання – розібрати цей міф буквально на молекули. Це буде не просто переказ легенд, це буде клінічний розтин. Ми будемо аналізувати не тільки те, що ми знаємо, а й звідки ми це знаємо, і що, врешті-решт, означають усі ці фундаментальні суперечності, які ми точно знайдемо. Історія – це не те, що було, а те, що пам'ятають, і те, про що сперечаються. Ця адаптована цитата від Альфа Тріона, вона просто ідеально задає тон. Бо історія праймів – це не якийсь застиглий факт, це справжнє поле бою інтерпретацій. Кожен канон, кожне джерело, навіть кожен фанатський форум – це окремий голос у величезній суперечці, що триває роками. З одного боку, у вас є класичні комікси Марвел, де прайми – це, майже абстрактні міфічні постаті. А з іншого – сучасний канон Aligned, де це цілком реальні історичні особи, з характерами, психологією, ролями. Кожен новий твір – це, по суті, новий аргумент у цій ідеологічній війні. І наша мета сьогодні – спробувати намалювати карту цього ландшафту. Отже, ось наш маршрут, наша дорожня карта через цей лабіринт. Ми пройдемо 6 великими розділами. Спочатку речові докази, артефакти, бо що може розповісти про Бога більше, ніж його інструменти? Потім ми зануримось у справжні схоластичні війни між канонами. Чи може існувати 2 різні версії однієї істини? Далі ми проаналізуємо суперечки вже всередині фанатської спільноти. Ну і наприкінці спробуємо все це якось синтезувати в єдину картину, якщо це, звісно, взагалі можливо. І так, перший розділ – походження міфу. Я завжди вважав, що найкращий спосіб зрозуміти богів – це подивитися на їхні інструменти. Артефакти праймів – це ж не просто якась зброя чи реліквії. Це матеріальне втілення їхньої сутності, їхньої фундаментальної ролі у Всесвіті. І це наша перша, найбільш відчутна точка входу в цей міф. Ось перед нами список деяких з артефактів, як вони представлені, наприклад, у лінійці Age of the Primes. Зоряний меч Пріми – це ж не просто клинок, правда? Це символ легітимної влади. Лезо часу Вектора Прайма – це його влада над самою тканиною реальності. Перо Альфа Тріона – це здатність не просто записувати історію, а можливо навіть її змінювати. Кожен артефакт – це пряме продовження свого власника. Кузня Солус, лінза алхіміка і когнітивна шестерня Амалгамос. Стоп. От саме тут, давай зупинимось. Цей рядок, на перший погляд, такий простий – когнітивна шестерня. Він же просто підриває всю логіку, яку ти щойно вибудував. Якщо це унікальний артефакт Прайма, то як він може бути універсальним, базовим компонентом для мільярдів кібертронців? Це ж фундаментальний парадокс. І перш ніж ми підемо далі, давай визначимо терміни. Що таке, по-твоєму, когнітивна шестерня? Так, абсолютно слушне зауваження. І тут, знаєте, треба віддати належне колективному розуму фанатів. На форумах, зокрема на Reddit, користувачі дійшли до консенсусу. І ключове слово тут – перша. Когнітивна шестерня Амальгамоса – це не просто одна з мільярдів. Це архетип, прототип, оригінал, з якого були скопійовані, можливо, не такі досконалі версії для всіх інших. Амальгамос був не просто користувачем цієї технології, він був її джерелом. І от саме оце перша, веде нас до набагато глибших висновків. Ми не можемо просто так це пропустити. Подумай тільки, що це означає. Якщо Амальгамос був першим, хто мав цю здатність, то виходить, що решта 12, ці напівбоги, первісні, створіння, спочатку були, статичними фігурами? Вони не могли робити те, що визначає саму суть їхньої раси, трансформуватися? Це ж створює неймовірну ієрархію влади. Амальгамос виходить не просто один із 13. Він, по суті, Прометей, який подарував вогонь трансформації всій расі. Це ставить його в абсолютно унікальне, майже месіанське положення. Це справді змінює все. І цей мотив дарування унікальної, фундаментальної здібності, він продовжується. Давайте розщепимо цей концепт на ще дрібніші деталі, перейшовши до наступного артефакту. Звернемося до джерела Transformers Frontier Wiki. Енігма комбінації артефакт Нексуса Прайма.
Згідно з визначенням, вона не просто, склеює роботів. Вона сприяє єдності розумів і підвищує ментальну стабільність. Тобто це не просто технологія, це інструмент психоінженерії космічного масштабу. Джерело дає нам хронологію її подорожі. Створена Нексусом, викрадена Гальватроном, запущена в космос і врешті-решт приземлилася на Землі. І ось, дивіться, найцікавіше – ключова дата – 4000 рік до нашої ери. Месопотамія. О, от вона, ця дата. 4000 рік до нашої ери. Ні, ми не можемо просто прослизнути повз неї. Це ж не просто цифра в списку. Це точка біфуркації в історії людства. Тут треба вмикати режим педантичної мікроскопії. Що, чорт забирай, відбувалося в цьому куточку світу в цей самий момент? Абсолютно. 4000 рік до нашої ери – це приблизний початок періоду Урук у Месопотамії. Це, без перебільшення, колиска цивілізації. Це епоха, що безпосередньо передувала винаходу писемності. Це час, коли розрізнені села почали перетворюватися на перші у світі міста-держави. Ми говоримо про виникнення монументальної архітектури, зикуратів, соціального розшарування, бюрократії. Це момент, коли людство, по суті, робить квантовий стрибок від племенного устрою до складної цивілізації. І саме в цей переломний момент, згідно з нашим джерелом, на сцену виходить інопланетний артефакт. І ось, згідно з Transformers Frontier Wiki, вплив Енігми він був усім. Вона буквально об'єднала думки кочових племен, що і призвело до заснування Урука. Легендарний Гільгамеш будує стіни, щоб її захистити. І найдивовижніше, ця лінія зберігачів, родина Блекрок, використовувала її силу тисячоліттями, що призвело до таких проривів, як атомна бомба та інтернет. І ось тут ми знову зупиняємось. Подумай, що це означає. Якщо це правда, то вся наша історія, весь людський геній – це просто побічний продукт інопланетного артефакту. Наша єдність, наші міста, наша наука – це все лише відлуння кібертронської сили комбінації. Це ж повністю деконструює ідею людської винятковості. Ми не творці, ми просто випадкові свідки. Це глибоко тривожна думка. Тривожна, але аналітично захоплива. І щоб зрозуміти цю силу комбінації глибше, я пропоную, такий собі протокол розширеної аналогії. Давайте розглянемо цю концепцію через призму модульної архітектури. Це допоможе нам візуалізувати, як окремі незалежні елементи можуть об'єднуватися, створюючи щось більше. Давайте візьмемо Habitat 67. Це житловий комплекс у Монреалі, спроєктований Моше Савді. Це не просто будинок, це філософія в бетоні. Він складається з 354 ідентичних бетонних модулів. Кожен модуль – окрема квартира, самодостатня одиниця. Але Савді не просто склав їх як кубики. Він створив складну асиметричну, органічну структуру, де кожен елемент зберігає свою автономію, але разом вони створюють єдине ціле, яке є набагато більшим, ніж просто сума його частин. Оце і є принцип комбайнера. 5 окремих конструктиконів – це модулі, а Девастатор – це Habitat 67, це синтез. І Енігма комбінації – це той архітектурний план, що дозволяє цей синтез. І ось це розуміння, цей конфлікт між окремим і цілим, між модулем і структурою, воно, відкриває перед нами новий інтелектуальний коридор для аналізу. Коридор, що веде прямо до серця дебатів у лорі трансформерів, до конфліктуючих істин двох головних канонів. Ось таблиця, заснована на аналізі користувача Arion 23. Зліва Aligned Continuity, справа так званий Multiverse Continuity. Бачимо багато збігів – Prima, Vector, Solus. Але є й ключові розбіжності. В Aligned ми маємо Альфа Тріона, Амальгамоса, Квінтуса та Оптимуса. В Multiverse їхні місця займають Соломус, Логос Прайм, Епістемус та автономний Максимус. Зачекай, давай зупинимось. Ця візуалізація приховує складність, яку ми ще навіть не почали розбирати. Давай подивимось на це під іншим кутом. Це не просто два списки. Це візуалізація схоластичної війни, дві богословські доктрини. Aligned пропонує більш наративний пантеон, де знайомі нам фігури, як Альфа Тріон та Оптимус, вписані в первісний міф. Мультиверс же, він більш езотеричний, гностичний. Імена як Соломус, Логос, Епістемус – це ж назви філософських концепцій, а не персонажів. Це два абсолютно різні підходи до міфотворчості. Так, і це змушує нас заглибитись у ці езотеричні імена. Отже, Логос Прайм.
Згідно з джерелами, зокрема згадкою на Reddit, він походить з японського канону Beast Wars Reborn. І він іноді діє під псевдонімом Sound Blaster. А це вже визначення всередині визначення. Sound Blaster – це зазвичай клон або відновлена версія Soundwave, одного з найвідоміших десептиконів. Це ж просто неймовірні шари символізму, Прайм, що маскується під копію лейтенанта Мегатрона. І ось автор цього аналізу, Еріон 23, він намагається це все якось примирити. Теза перша – Соломус – це просто інше ім'я Альфа Тріона, бо обидва є хранителями історії. Теза друга – Епістемус – це Квінтус Прайм, бо обидва є вченими творцями. Але чи варто це робити? Чи це взагалі легітимно? Це ж фанатська спроба натягнути сову на глобус, якщо чесно. Спроба раціоналізувати те, що, можливо, є фундаментально ірраціональним. Можливо, цінність не в тому, щоб примирити ці канони, а в тому, щоб визнати їхню непримиренність. Можливо, істина якраз і полягає в цьому розколі. І це питання розколу, воно веде нас до самого епіцентру проблеми. Перш ніж ми підемо далі, ми маємо деконструювати саму ідею фіксованого числа 13. І особливо останнє, 13-те місце. Це не просто номер, це по суті вакантне місце сили. І ось воно, головне питання. Те, що роками, десятиліттями розриває фандом на частини. Оптімус Прайм. Він реінкарнація 13-го чи ні? Бо відповідь на це питання визначає саму природу героїзму в цьому всесвіті. Давайте послухаємо, що кажуть люди на Reddit, ті, хто проти. От, наприклад, TVCon11 пише, що це применшує характер Оптимуса. No Consideration 8972 додає, що історія простого хлопця, який став символом, набагато надихаюча. Mini-Human Calc називає це архаїчною ідеєю дитини долі, а Titus the Caveman підсумовує, що це просто здешевлює його шлях. По суті, всі вони сходяться на одному. Це робить його велич вродженою, а не заслуженою. Але є й інша точка зору. І вона, я б сказав, не менш глибока. Користувач CyberSilver проводить геніальну паралель з Ангом з Аватара. Так, він реінкарнація, але це не звільняє його від необхідності вчитися і страждати. Best Chocolate 3086 згадує Енакіна Скайвокера. Бути обраним не гарантує успіху. І, можливо, найсильніший аргумент від Рітока. Бути праймом не означає бути добрим. Подивися на Мегатронуса. Це доводить, що навіть якщо Оптімус є реінкарнацією, його доброта – це його власний свідомий вибір. Добре, але якщо це не Оптимус, то хто тоді? І тут ми відкриваємо скриньку Пандори фанатських теорій. Вакантне місце не може залишатися порожнім. Воно притягує до себе спекуляції, народжені в колективному розумі фандому, який відчайдушно намагається заповнити цю канонічну порожнечу. І варіантів, повірте, вистачає. Зета Прайм, чиє ім'я стало знову актуальним. Логос Прайм, наш старий знайомий з японського канону. Зоряний конвой з ідеєю, що 13-й не реінкарнувався, а еволюціонував. І моя улюблена, найелегантніша теорія від користувача Paladin Warpath. 13-те місце – це не особистість, а титул, який автоматично надається будь-кому, хто несе матрицю лідерства. І ось ця цитата від користувача Пендаці, вона просто влучає в самісіньке яблучко. 13-й – це, здається, єдина можливість для нас побачити інших праймів. Це геніальне спостереження. 13-те місце перестало бути просто елементом історії. Це інструмент для Hasbro. Такий собі джокер у колоді, плаваюче місце, яке дозволяє їм вводити нових персонажів або повертати старих, канонізуючи їх як одного з первісних. Це вже не загадка, це творчий майданчик. І от, коли ми думали, що бачили вже всі можливі варіанти, на цей творчий майданчик виходить новий гравець. І цей гравець може зруйнувати все. Я говорю про анімаційний фільм «Трансформери. Початок», який вступає в цю дискусію з власною безапеляційною відповіддю. Давайте просто подивимось на хронологію, щоб зрозуміти масштаб. 2006 з'являється Логос, 2010-2013 домінує Оптімус як 13-й, 2015 фанати намагаються це все якось поєднати. І тут бах, 2024 рік. На дошку ставлять нову, важку фігуру, яка може оголосити шах і мат усій попередній грі. Істина від цього фільму проста як двері.
Як зазначають аналітики, зокрема Stormblade 07 на Reddit, у всесвіті трансформери початок 13-тим праймом, лідером і носієм матриці є Zeta Prime. Крапка. Це не натяк, не спекуляція, це те, що нам показують. І цей факт прямо суперечить домінуючому досі канону Aligned. І ось ця таблиця – це просто епіцентр зіткнення, канонічного землетрусу. З одного боку Aligned Continuity, Optimus реінкарнація, Мегатронус зрадник, Sentinel наступник. З іншого боку фільм «Трансформери. Початок». 13-й – це Zeta Prime, Мегатронус помирає героєм, а Sentinel – самозванець і зрадник. І це вимагає негайного глибокого аналізу. Це не просто розбіжності, це взаємовиключні реальності. А що, як ми весь цей час ставили неправильне питання? Ми намагаємось їх примирити, а може їх і не треба примиряти. Можливо, ми є свідками народження двох абсолютно окремих стовбурів міфології. Aligned – це космічна сага про долю і гріхопадіння. Transformers One – це особиста трагедія про втрачену дружбу. Можливо, це просто дві різні гілки на дереві історії. Ми проаналізували дані, а тепер ми маємо проаналізувати саму структуру нашого аналізу. Що, якщо суперечність – це не помилка, а суть? А що, якщо сама наша спроба знайти одну правильну відповідь на питання «Хто такий 13-й прайм?» є фундаментально хибною з самого початку? Саме так, і ось наш фінальний синтез. Неможливо знайти єдину правильну відповідь, тому що лор трансформерів – це не священний текст, висічений у камені. Це живий, дихаючий, суперечливий організм, що постійно змінюється. І вся суть не в тому, щоб знайти істину, а в тому, щоб спостерігати за цим процесом, за цим конфліктом. Суперечка між канонами – це не проблема, це і є історія. Це доказ того, що міф живий. І саме тому ми закінчимо не відповіддю, а новим питанням. Якщо, як кажуть багато фанатів, велич Оптимуса полягає не в його походженні, а в його виборі, якщо Прайм – це не спадковий титул, а ідеал, до якого можна прагнути, тоді виникає нове, ще більш фундаментальне питання. Хто може стати 14-тим? Це питання виводить нас за межі аналізу минулого і змушує дивитися у майбутнє. І це, можливо, найцікавіша загадка з усіх.